Доброго дня, шановні глядачі! Вітання з Піднебесної! Ми знаходимося в місті Хефей. І за моєю спиною ви можете побачити китайський аналог легендарного рівненського тунелю кохання. І варто відзначити, що якщо на Рівненщині тунель створювався матінкою природою, то тут його з повним правом можна назвати рукотворним. Адже створювали його штучно з використанням усіляких передових технологій. Тим не менше, перебуваючи так далеко від рідної домівки, дуже приємно побачити щось близьке серцю і знайоме. І не менш приємним є той факт, що успішна Китайська Народна Республіка копіює і відтворює українські краєвиди.